Тендітна персона про залізне рукостискання, якої складають легенди. Оце так сили! Усі 120 атмосфер! Ну, розповідай, як справи? Дуже дякую, дуже гарно мої справи. Все гаразд. Супер, Саві. Отже, я дізнався, що ти не любиш вівсянку. Екторе, мені сумно зізнаватися і тебе розчаровувати, але це правда. Не обов'язково їсти вівсянку, щоб бути гарним. Можна і сирники їсти, це моя, до речі, коронна страва. Я знаю 156 варіантів, як готувати сирники. Не хвилюйся, я приготую тобі вівсянку в такий спосіб, що ти її навіть не впізнаєш. Для цього зробимо три страви з цією крупою. І я сподіваюся, вони змінять твоє ставлення до цього продукту. І першим буде фалафель з вівсянки і нуту з єменською зеленою аджикою. Вже шансів не залишаєш і так. Вже звучить так смачно, що я вже майже погоджуюся. Звучить смачно – це лише половина справи. Так, бачу, вівсяночка гарна. Ага. Дякую, здоровенький мені підкинув. Отже, твоє завдання таке. Береш тахіні. Тахіні? Так. Береш трошки води. О, це дуже смачно. І береш трошки лимонного соку. Ти маєш, доки ми будемо пліткувати, змішати, власне, тахіні, воду і лимонний сік до консистенції йогурту. Так, я ще той кулінар. Скільки треба чого? Половину тахіні. Ого! Да. Ну так жирненько, жирненько. Це ти хочеш просто стати більш фітнесовим, ніж я? Також нарізай петрушку і клади до соусу. Добре. Підкоряюся. Я ото не вмію, як ви так красиво. А я поки перемелюю нут для фалафелю. Страва, яку обожнюють бедуїни Сахари. Під час кількамісячних перегонів караванів крізь усю пустелю вони дуже економно використовують продукти. Та іноді дозволяють собі поласувати цим делікатесом. Та ти не злякався навіть. Аніта, розповідай. Дома хоч щось готуєш? Борщ я не вмію варити. Як таке можливо? Так. Ти не вмієш готувати борщ? Я не вмію готувати борщ. Я просто в це не вірю. Ще раз. Серйозно. І яка ж тоді твоя коронна страва? Коронна. Ну так, береш руколу, помідорки, огірки. Можна тунець з банки взяти. Тобто нічого складного. Нічого складного, якісь рулети, там щось таке. Все, що необхідно робити більше, ніж 20 хвилин, це вже не моє. Чим натуральніше, чим менше я торкаюся до чого, тим я вважаю краще. Слухай, так це майже сироїдіння. Ти ж колись його практикувала, так? Мені було цікаво спробувати щось дуже-дуже корисне, що мене буде вичищати, від чого я буду така собі фея і просто... Зрозумів, зрозумів. А поки я буду змішувати суміш для фалафелю, поясни мені, що ж таке те сироїдіння? Це коли ти приходиш на базар да. і кажеш, мені ось це, усе ага. це береш, ага. платиш стільки, як ти платиш четверту частину в супермаркеті, якщо заходиш, береш усе, все, їдеш додому і їсиш це в необмеженій кількості. Тобто 7 кілограмів овочів, фруктів, скільки завгодно. Ну, тобто в мене це було так. І можу сказати, мені, в принципі, мені подобалося аж доти, доки я не стала просто аж занадто худа. Я важила 48 кілограмів. У мене не стало попи, у мене не стало грудей. Я за ними дуже сумую, завдячую сироїдству. Ось, я зрозуміла, що це ненормально. Люди вже мені почали казати, що я аж занадто худа. І ну, я почала їсти... Усе, звичайно, розпочала з каші додала, а потім, звичайно, додала і м'ясо, і рибу, і увесь білок. Ось, тому більше, ніж 2 тижні не рекомендую нікому, а зазвичай, я думаю, що одного тижня вистачить для того, щоб усе зрозуміти. Ось ти кажеш, що любиш щось новеньке. То назви мені ще кілька своїх екстравагантних дієт. Перше, окей, сироїдство. Так, так, прокатить, ні?
Можна ще одну тільки. Ще 21 день їла тільки до 12 години дня. Тобто два рази в житті в мене був такий собі екстримчик. Але я ніколи не їла там гречка, кефір на яблуках. Тобто такого ніколи в моєму житті взагалі не було. Я hago dieta. Правильно. Такі дієти дуже шкідливі для здоров'я. А про винну чув? Винна з сиром. Це коли п'ють тільки вино. Вино і сир? Так, моя подружка хотіла похудати так, але зрештою плюс 20. Ну нічого. Але, а це та дієта. Це хороша дієта. Добре. Що ж ми зробили на даний момент? Спочатку ми у м'ясорубці перемололи нут, який попередньо був замочений. Далі додали петрушки, кінзи, часнику, цибулі, солі з перцем. Все це змішали. І тепер настав час вівсянки. Тверді пластівці максимально корисні для здоров'я. А вона не буде твердою? Ні, вона ж тверда. Все буде добре. Все буде добре. Entonces, voy a verificar... Тепер ми будемо виправляти все, що ти зробила соусом. Що, все? Зруйнувала? Minuta. Ні, не йогурт. Можливо, ти все зруйнувала. Та я три інгредієнти змішала. Що тут можна ще зруйнувати? Ось тепер на соус гарної консистенції. Все виправили. Все, що я зробила, він виправив. Клас! Да. Дивись, тепер ти будеш робити отакі кульки. Аніто, ти завжди у прекрасній формі. Не треба ніяковіти, це ж чиста правда. Це знаєш, як мені кажуть, ой, у вас в ресторанах так смачно. І я у відповідь починаю отак робити. Але ж то чиста правда, у мене дійсно смачно. Отже, питання. Ти була вагітною. Скажи, важко було себе бачити у дзеркалі? Мені було не важко себе бачити. Мені було важко ходити і відчувати, що в мене одна, вибачте, ляшка. Треться об іншу. І увесь цей час я думала, йо-майо, я так собі ходжу там 1-2 місяці, а люди живуть так усе життя. Потім я розуміла, що я через свій живіт не можу бачити нічого знизу, не можу нахилятися, якось працювати. І тут я зрозуміла, боже, так чоловіки живуть з таким животом, і їх це не турбує, їм все нормально. Але це супер незручно. Це просто твоя частина життя, я не знаю, 30-40% життя стає просто неприкольним. Спочатку я навіть хотіла трошечки набрати. Я не боялася цього, тому що, знаєш, є цей експеримент, коли тренер наїв багато кілограмів для того, щоб показати, що схуднути можна. Мені увесь час казали, Аніта, ти така худенька, ти зазвичай такою була, і коли я щось комусь казала, як треба робити, на мене був ось цей погляд і казали, ну, ти взагалі нічого не розумієш, тому що в тебе все гаразд. І генетика в тебе гарна. Ага. Тому я вирішила, що ну нічого страшного, якщо я дозволю собі трошечки більше. Але десь на 6-7 місяці ми поїхали на місяць в Таїланд. І там мені захотілося їсти суп том'ям. А ти знаєш, що це дуже-дуже гострий суп. Да. А мені, ну знаєш, як у вагітної, от хочеться і все. Я хотіла їсти його 3 рази на день. А через те, що він дуже-дуже гострий, його треба їсти з чим? З рисом. А, конечно. Так, ну і ти знаєш, якщо їсти рис 3 рази на день, то звичайно, що ти будеш гладшати і гладшати. Ось, і в якийсь момент я зрозуміла, що я така вже величенька, а потім ще більше, а потім якось на останньому місяці взагалі я стала величезна. Я зрозуміла за увесь цей період, якщо мій чоловік любить мене і товстою, і лисою, то це вже точно кохання. І як ти повернулася у форму? Як я повернула форму?
Я просто зробила усе, що я казала людям, що необхідно робити. І в мене була невеличка мотивація. Це ми зі Світланою Фус написали книгу про схуднення. І єдине, чого не вистачало, це моїх фото. Вже в дизайні були виділені сторінки, в яких там необхідно 12 фотографій мого тіла. Тобто це було заплановано. І я розумію, що вже час іде, книга лежить, і тільки не вистачає моїх фотографій. Тому в мене було максимум 3 місяці. І за 3 місяці я скинула усі ці кілограми, і в нашій книзі фото саме через 3 місяці після того, як я народила Мію. Тож, можу сказати, це було цікаво, це було складно. Я зрозуміла абсолютно усіх своїх клієнтів, учасників зважені та щасливі. Да. Зрозуміла, що означає, коли ти стаєш на ваги і ти не бачиш там взагалі ніякого суву вниз, хоча ти зробила 10 кілометрів пробіжка, ти не їла нічого зайвого і там нічого не змінюється. Але тільки завдяки тому, що я знаю, що усе відбувається поступово і просто треба регулярно працювати, нічого не допускати думки, що треба зупинитися. Завдяки цьому я просто зрозуміла, що через 3 місяці – та-дам! Вау! Це просто неймовірно! Ти що там, масло? Ти поклав його в масло? Так, це ж страва у фритюрі. Це як фритюрчик. Фритюрчик, извините. Скажу так, у мене вистачить хитрощів, аби мінімізувати калорії. Звичайно, звичайно. Наприклад, смажити ми будемо лише кілька секунд. І, звісно, обов'язково підсушимо жир. Тобто ми тут зараз усі такі розмовляємо про... Сьогодні день хитруна. Чи день? Окей. Хорошо. Добре, погоджуюся. Так, тільки сьогодні. Скажи, а в тебе бувають дні, коли ти обманюєш дієту? Так, кожного дня. Ні, насправді, слухай, ти кажеш про дієту. Я взагалі не сиджу на дієті ні на якій. Я вважаю, що дієта – це те, що ти можеш робити кожного дня і ніяк не відчувати, що, о боже, я з'їла шоколадку. О, ні, я така винна, я така несильна. Ні, мені здається, якщо ти хочеш з'їсти, не знаю, навіть і там, і вночі щось, і тобі це край необхідно, то ти можеш це зробити, але через те, що 90% свого життя ти їсиш гарну їжу, корисною, то нічого з тобою не трапиться. Отже, Аніто та шановні глядачі, ми приготували фалафель з вівсянки і нуту. Перемішали замочений нут з вівсянкою, додали кінзи, петрушки, кмину, солі, перцю, яйце, зробили кульки і посмажили їх у фритюрі. Аніта в цей час знищила соус. Жартую. Вона взяла тахіні, перемішала його з водою та лимонним соком, а потім додала порізаної петрушки.